У зв'язку з початком інженерно-будівельного сезону на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону активно проводяться заходи щодо інженерного облаштування державного кордону. Також з метою своєчасного реагування на зміни в обстановці облаштовано рокадні дороги для пересування прикордонних нарядів та реагування на зміни в обстановці. У зв'язку з активізацією протиправної діяльності заходи облаштування не припиняються. Цілий рік вони нарощуються, оскільки особливо з початком сприятливих умов порушники не втрачають можливості незаконно перетнути кордон. З початком сприятливих умов однозначно становиться більше порушень законодавства з прикордонних питань в зв'язку з тим, що і річкова ділянка спадає, зменшується рівень води в річки, що дає змогу більш легше перетинати державний кордон. Правопорушники не обирають сприятливі місця для перетинання кордону. Вони шляхом відстеження прикордонних нарядів шукають можливості у будь-якому місці перетинати державний кордон. Шукають, так мовити, слабкі місця в системі побудови охорони державного кордону. З метою зменшення шансів на успіх порушників обладнуються лінії інженерно-технічних споруд та загороджень. Кращим способом фіксації ознак порушень державного кордону є контрольно-слідова смуга, яка дозволяє фіксувати сліди порушників. Вже по слідах, після вивчення слідів, визначається кількість правопорушників, напрямок руху правопорушників, давність сліду, коли прийшли правопорушники, і також, можливо, характер тих товарів, які, можливо, були переміщені через державний кордон. Все це видно на контрольно-слідовій смузі в ході вивчення ознак порушення кордону. Завдяки встановленню лінії інженерних споруд та загороджень дало змогу трохи переорієнтувати напрямки здійснення протиправної діяльності. На цих напрямках зменшились дії правопорушників. Спостережні вежі та прикордонні знаки, які впродовж зими були пошкоджені через певні природні чинники, також відновлюються упродовж інженерного періоду. Крім того, період інженерного сезону розчищаються лісосмуги, рокадні дороги, якими ходять прикордонні наряди, що залучаються до патрулювання кордону. Усе це відновлюється, виорюється контрольно-слідова смуга. Вказані роботи забезпечують безпеку на кордонах. Облаштування допомагає охороняти державний кордон, зупиняє будь-які спроби незаконного його перетину.